дивитися його поближче. У даного огірка красивий темно-зелений насичений колір. Як бачите, середня довжина плоду. Він дрібно бугорчатий. Добре зберігає шипи. Навіть зараз, після того, як ми його помили, деякі шипи ще залишилися. Також можна сказати, що плоди дуже вирівняні, гарної форми. Всі рівномірні, фактично один в один і не утворюють бочку. Тепер давайте подивимось, який він всередині. Як бачите, всередині огірок дуже гарний. У нього не дуже товсті стінки, також гарна серединка, дуже ароматний. Шкода, що камера не передає запах, але запах дуже приємний. Світло-зелений колір. Давайте ще розріжемо його поперек. Як бачите, навіть тут просліджується, всередині дуже гарний малюнок у огірка. Також давайте спробуємо його на смак. Огірок дуже солодкий, із приємним присмаком і післясмаком. Тому, в принципі, він чудово підійде як для свіжого використання, для салатів, так і, наприклад, для консервування.